Oczyma Kultury. Poezja, a зокрема витончена, високого польоту поезія, ніколи не бувала і не буде масовим різновидом мистецтва. З огляду на саму її природу, на зосередженість не на ідеях, які можна висловити прямим текстом і однозначно зрозумілою фразою, а на тому, що в суті своїй є невимовним, відчутним лише інтуїтивно і емоційно, для чого щоразу треба знайти неповторний вираз. Тому справжня поезія – це завжди мистецтво елітарне, недоступне для багатьох. А водночас поезія глибоко впливає на нашу щоденну мову і спосіб мислення. Незрозумілі поети однієї епохи відкривають нові виміри бачення світу, які згодом визначають загальну свідомість пізніших епох. А нерідко поетам приписують здібність бути голосом усього народу, а то й володіти дарами пророцтва і ясновидіння. Тому інтелігентна людина, навіть якщо вважає себе далекою від літератури і не цікавиться поезією, як мінімум повинна добре знати прізвища поетів із основного канону власної культури і усвідомлювати їхню важливість. Кожен повноцінний народ мусить знати і поважати своїх класиків. А які найголовніші класики української поезії ХХ століття? Багато хто, напевно, назвав би ім'я молодого Павла Тичини, ще перед його капітуляцією і перетворенням на соцреаліста. Або ж геніального Лемка Богдана Ігоря Антонича. А може неокласика Миколу Зерова, або Євгена Плужника, чи Миколу Бажана у ранньому періоді творчості. Сучасних поетів багато хто назвав би Василя Стуса, а естети-інтелектуали – нагадали про Ігора Калинця або Емму Андієвську. З другого боку, прихильники більш зрозумілої, масовішої поезії назвали б класиками шістдесятників Ліну Костенко або Миколу Вінграновського. Але чи багато людей зачислили б до цієї горстки найдобірніших наших поетів ХХ віку тиху і малопомітну постать Володимира Свідзінського? Ба! Багато хто, напевно, ніколи й не чув про такого українського поета. І це не так уже й дивно. Його філігранна, аполітична поезія була заборонена в радянській Україні. Та й збереглася його творчість майже чудом, дійшла до читача у своєму повному обсязі щойно останніми роками. А творчість ця належить до справжніх вершин українського поетичного канону. Не менше, а може й навіть більш заслужено, ніж творчість хрестоматійного раннього Павла Тичини. Обидва великі поети, зрештою, добре знали один одного. Кілька років працювали поряд в одній кімнаті, як літературні редактори відомого харківського журналу «Червоний шлях». Це було ще в доволі ліберальних 20-х роках, після того, як несміливому Свідзінському вдалося нарешті знайти посаду в столиці і переїхати до Харкова з рідного Поділля. Хронічно незарадному поетові у забезпеченій заробітку на прожиття аж ніяк не помагало те, що був він сином священника, а навчався колись у створеному гетьманським урядом і утримуваному директорією УНР Українському університеті в Кам'янці-Подільському. А проте саме незарадність і тиха вдача Свідзінського на якийсь час парадоксально рятувала йому життя. У час жахливих репресій 30-х років його просто не помітили голодні жертв агенти НКВД. Та і він замкнувся перед світом за стіною майже повного мовчання, хоча саме в цей час написав одні з наймайстерніших своїх творів. Але зберегти себе йому таки не вдалося. В 1940 році на заклик любителів його поезії у Львові видали малу збірку його віршів, яка, однак, не допомогла поетові, а навпаки, демаскувала його. І в 41-му році, тікаючи з Харкова перед наступом німецьких військ, НКВД-сти арештували Свідзінського разом із чималою групою українських інтелігентів, а згодом загнали їх усіх у покинуту стодолу, яку підпалили. У
Усі в'язні згоріли живцем. А як не дивно, майже 20 років раніше, в 20-х роках, в одному з віршів Свідзінський писав: «В полум'ї був з первовіку, і в полум'я вернуся знову. І як те вугілля в горні, в бурхливім горинні зникає, так розмічать, розметають соняшні вихори в пасма блискучі спалене тіло моє». Чи не вражає ця дивна моторошна картина, яка виявилася пророчим перечуттям власної смерті поета? А водночас хіба нас дивує такий пророчий характер поезії? Чи на дні душі ми не очікуємо від поезії саме такого знання, якого не може дати логічна, раціональна думка? Недарма романтики та багатьох модерністів вважали поезію не менш точним джерелом знання, ніж природничі науки, лише знання іншої, недоступної раціональному розумові сфери. На щастя, поезія Свідзінського не згоріла разом з тілом автора. Певну її частину вивезли за кордон і видали в еміграції українські воєнні втікачі. Але більшість віршів чудом, крізь життя жорстоких поневірянь, зберегла дочка поета Мирослава. Нарешті всі збережені вірші поета стали доступними читачеві у 2004 році у двотомному виданні творів Свідзінського у видавництві «Критика», насправді високоякісно підготовленому літературознавцем Елеонорою Соловей. Любителі поезії мають тепер нагоду насолоджуватися віршами одного з найвизначніших українських ліриків. А кожна інтелігентна людина мала б запам'ятати, що до плеяди наших модерних класиків конче треба додати ім'я – Володимир Свідзінський. Я, Марко Роберт Стех, прощаюся з вами до зустрічі в ефірі на черговій програмі «Очима культури».Eye on Culture.